Проб на ЗНО перенесли. Майбутні абітурієнти випробовуватимуть власні сили 24 квітня. Про це повідомив заступник голови КМДА Валентин Мондраївський. Перенесли тестування через карантинні обмеження. Абітурієнти, які реєструвалися на тест, отримали відповідні повідомлення на особистих сторінках сайту. Валентин Мондраївський нагадав, цьогоріч 11-класники змогли обрати для проходження пробного тестування лише один предмет, а зошити з усіх інших навчальних предметів ЗНО 2021 будуть доступні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для самостійної перевірки своїх знань.